Доброго дня! Сьогодні я хочу розповісти вам про правила та порядок усиновлення дітей в Україні. Усиновлення в Україні можна поділити на декілька кроків, але спочатку особі або особам, які хочуть усиновити дитину, потрібно звернутися до служби опіки та піклування з відповідними документами. Після цього служба опіки та піклування робить ретельну перевірку цих документів, проводить акт обстеження житлово-побутових умов та надають висновок, чи можуть ці особи бути усиновлювачами дитини. Особи можуть з даними документами звернутися до будь-якої служби опіки та піклування в Україні, де вони будуть, в якому регіоні вони будуть усиновлювати свою дитину. Разом з тим, обов'язково потрібно рішення суду щодо усиновлення дитини. Судом при прийнятті рішення про усиновлення дитини обов'язково враховуються саме інтереси дитини, саме ставлення особи до інтересів дитини, виховання дітей, а також матеріальне становище та житлове становище особи. Усиновлення дитини є безкоштовним, проте обов'язковим платежем це є судовий збір, ставки якого встановлюються відповідно до закону України про судовий збір. Особа, яка виявляє бажання усиновити дитину свого чоловіка або дружини, має право звернутися до служби у справах дітей із відповідними копіями документів, перелік яких надає служба, та відповідно до цього пройти також перевірку, надати довідку про відсутність судимості та медичну довідку. Служби у справах дітей обов'язково перевіряються житлові умови для дитини, доходи громадянина та надається висновок, чи може він бути усиновлювачем дитини. Після отримання цього висновку особа звертається до суду для отримання відповідного рішення про усиновлення дитини. Після цього вони можуть звернутися до відповідних органів про внесення змін у реєстрі.